Такі вирви на асфальті залишили уламки від мін 82-го калібру. Стріляти окупанти почали напередодні ввечері. Тривало близько півгодини. Годину я не маю права називати. Стріляли з мінометів 82-го калібру. Спостерігачі, незважаючи на обстріл, пост не покидають, дивляться за окупантами. Ховаються у цьому спостережному пункті. Він витримує мінометний обстріл. До ворога звідси близько півкілометра. Сильно не видно ліства. Ну, буває передвижень слышно, що звуки техніки, генератори, лопати буває слышно. За вчорашній день був здійснений обстріл з ворожої сторони з мінометів 82-го калібру. На даний момент втрат немає. Так проводимо, скажімо, стабілізаційні дії. Роман на передовій близько 3 місяців. Напевне, найбільше переживання було за товаришів військових співслужбовців, так скажемо. Тому що відповідати за їхнє життя – моя професія, і дуже важливо, щоб ніхто з них не постраждав. Зараз, розповідає Роман, готуються до зими, заготовляють дрова. У вільний час не забувають і про фізичну підготовку, підтягуються на турніку. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.